Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Гість нашої студії Мирослав Слабошпицький, кінорежисер і водночас претендент на титул «Людина року». Вітаю вас, пане Мирославе. Доброго дня. Насправді, та номінація «Митець року», в якій ви можете, в принципі, отримати нагороду «Людина року», мала найбільше претендентів, там близько 80, наскільки я знаю. Ну, от ви відчуваєте якусь конкуренцію чи боротьбу, тому що, ну, насправді, це не фестиваль, а вже така премія, ну, яка може спонукати на більшу відповідальність. Ну, мені в цьому розумінні дуже пощастило, тому що я дізнався про цю номінацію, власне, мені потелефонував батько і каже, що тебе там висунули на «Людину року», щось таке. Бо йому хтось потелефонував, хтось побачив по телеканалу. Я поліз в інтернет, власне, дивитися своє прізвище і знайшов там, що нас троє. Так що весь процес, от про 80 чоловік і так далі, він якось пройшов повз мене, я цього всього не знав. І, ну, власне, дізнався. Через день чи через два мені зателефонували вже з оргкомітету «Людини року», там попросили якісь анкети, фотографії, таке інше. Так, а, власне, що це змінило у вас в самому? От відчулося якесь дійсно там або хвилювання певне, або навпаки гордість за себе, чи ні? Не було такого? Ні, ну це безумовно приємно, тим більше приємно, що це сюрприз. Я пам'ятаю, «Людина року» там існувала, там давно ця програма, і там, що десь з 90-х років, здається, ну просто я якось так не стежив, я... І, ну, це приємно, напевно, це якесь визнання, і приємно найцікавіше в цій ситуації, що я насправді не знаю цих людей, я досі не знаю, хто там, ну, які люди, хто голосував, власне, за мене, хто входить в цю от кампанію, хто визначив голосує. Взагалі вас, я не маю жодної гадки. Я подивився якісь там сюжети в інтернеті про це, і я, ну, не знайомий ні з ким цих людей, тобто, і тому це ну, напевно, це дуже приємно, звичайно. Як ви вважаєте, за що вас номінували? Я думаю, що за «Леопарда», швидше за все. От за «Леопарда» і за «Вклад в іскусство». Ну, от що має зробити кінорежисер, ну, зокрема, на вашому прикладі, мені цікаво, як ви просто бачите це все, аби от, дійсно заслужити перед нашим мистецтвом українським нагороду «Людина року», можливо, інші. Ну, що от зараз, який підхід варто глядачам, може, з якого боку підійти, що зняти, щоб дійсно вас помітили? Я не знаю. Я думаю, що взагалі якихось універсальних рецептів не існує. Тобто, ну, в кожному окремому випадку вони, напевне, якісь індивідуальні, як і всі люди індивідуальні. Але, ну, я думаю, що, звичайно, там важливо прозвучати десь поза межами країни, напевно. Ну, для українського кінематографіста точно. Це обов'язково мають бути європейські фестивалі? Ну, в моєму випадку навіть точно, а не знаю, можливо, хтось у когось там буде по-іншому. Ну, в усякому разі, минулого року Марина Врода, до речі, номінувалась на «Людину року», я поліз вже на сайт подивився. Там, ну, коли вона отримала гілку, так що, власне. Ну, як ви вважаєте, от ви не раз вже говорили, що для України правильний шлях – це артхаус, а не повнометражні фільми, да? Чому? Ні, повнометражні, ну, фільми, так. Повнометражні, але не в широкому прокаті, а от саме артхаус. Чому так? І, ну, от роз'ясніть, тому що в ефірі нашого каналу ви про це не говорили, ну, так багато. Ні, ну, це насправді дуже просто. Я вважаю, що, ну, це, напевно, правильний шлях для мене. Історія дуже проста. Історія полягає в тому, що найприбутковіший там український фільм, там касовий чемпіон, на сьогодні він буде давати там мільйонні збитки, тому що кіно – це історія абсолютно іміджева. Значить, фільм український для того, щоб якось там більш-менш або повертати гроші, які на нього витрачені, або приблизно бути рентабельним, він мусить виходити на якийсь, ну, на міжнародний прокат. Для того, щоб бути в міжнародному прокаті, він мусить бути цікавим світові. Ну, а для того, щоб бути цікавим світові, для того, щоб взагалі привернути увагу до фільму там з якоїсь країни, десь на околиці Європи, власне, яка, ну, не дуже відома і не дуже цікава зараз, на відміну від 90-х років, від розпаду Радянського Союзу, і не дуже цікава, на відміну від, скажімо, Вірменії, Азербайджану, Грузії, там, Казахстану, Киргизстану, ну, таке інше, так? Чи на відміну від Росії, де за кожним там найгіршим, найпростішим режисером стоїть Толстой, Достоєвський і Тарковський, так? То, безумовно, кращого якогось місця, щоб заявити про себе, ніж якісь важливі міжнародні фестивалі, нема. Ну, це для будь-якого фільму, так само для бельгійського, данського, я не знаю, але, ну, для українського
це дуже важливо. Але постійно, ну, з кожним роком не тільки в Україні збільшується кількість талановитих режисерів, талановитих стрічок. Взагалі Європа також не страждає дефіцитом. Але конкуренція відчувається з кожним роком там чи ні? Доводиться ж іти якісь, вигадувати нові шляхи, нові якісь, ну не знаю, штучки так буде? Ні, ну насправді це є професійна якість режисера, вигадувати нові штучки, тому що якщо він не буде вигадувати нові штучки, він буде просто мертвий як художник. Ну не завжди потрібно це. Ну, є речі, які народжуються, ви самі це знаєте. Вони, речі, які вигадуються, ну навмисно, да? От, грубо кажучи. Ні, ну значить навмисно нічого неможливо зробити, тому що, власне, воно все народжується. Ти, ну, коли ти робиш фільм, ти береш там на себе відповідальність певною мірою, якби здійснювати експансію певною мірою, нав'язувати свій погляд на світ чи на ті чи інші події іншим людям. От. Так що, безумовно, ти, ну, коли ти береш цю відповідальність, безумовно, ти якось щось стараєшся, щоб це було цікаво і щоб це зачепило тебе в першу чергу, тому що якщо зачепить тебе, значить зачепить якусь кількість людей, які приблизно одного з тобою складу крові. І залежно від того, яка кількість цих людей, значить, відповідно, буде резонанс якийсь від фільму. І... Але ж ви розумієте, що ви сприймаєте це як режисер, як митець, те, що вам подобається, так? А хтось інший, можливо, ну, я не знаю, більшість чи не більшість, сприймає це абсолютно по-іншому. Як ви знаходите цей баланс між мистецьким сприйняттям і, наприклад, там, сприйняттям офісного працівника? Я баланс не заходжу, я стараюсь не працювати взагалі в категоріях розсудочних, умозрительних, я не знаю, як українською сказати. Я стараюсь спиратися тільки на свою інтуїцію і на свої якісь відчуття. Тобто, якщо я відчуваю, що мусить бути там так чи не інакше, я стараюсь робити так. І навпаки, якщо в мене от є розуміння, що ця сцена мусить означати оце, я зробив, і це буде значити те, я стараюсь цю сцену прибрати, тому що це не є правильно, тому що кіно, власне, знімається понад 100 років, але глядачі дивляться фільми понад 100 років. І я не думаю, що так треба вже все розжовувати, ну, глядачам, тому що в них точно так же, як і в тебе, є пам'ять кінематографічна. Але я думаю, що тут відбуваються якісь такі речі дивні, знаєте, це така певна алхімія, тому що, наприклад, там нещодавно помер режисер Олексій Юрійович Герман, абсолютно видатний. Я дивився перший раз його фільм «Хрустальову машину», який провалився свого часу в Каннах, ну, власне. І мене вбити, я не зможу вам переказати там історію, про що цей фільм, що там відбувається. Я пам'ятаю своє перше враження від цього фільму, я його дивився тоді, коли він вийшов, тобто багато років тому, я дивився просто на екран, і мені взагалі було абсолютно нецікаво і неважливо, в чому там історія. Просто це була якась така, знаєте, алхімія, тебе фільм або забирає, або ні. Чи от, скажімо, фільм, який пролетів повз Оскар зараз, «Мастер» Пола Томаса Андерсона, який мені дуже подобався. От. І там дійсно теж я не можу сказати, що мені в ньому сподобалось. І я не дуже навіть розумів, яка там історія, що там відбувається. Просто він якось енергетично тебе забрав, ну, мене забрав, і власне, це справа таке враження. Ну, ви також казали, що критика для вас, що ви для себе от найкращий критик, да? Тому що ви знаєте, що ви так зробили, що не так. Але насправді, як ви сприймаєте критику? Вам потрібно, аби вас критикували там, нехай на фестивалі, чи критики, чи, можливо, ваші близькі? Ні, краще, щоб мене хвалили, щоб всі ходили в захваті, висували на людину року. Так, давайте ви жарт. Нагороджували абсолютно серйозно. Навіщо? Ні. Насправді, з кінокритику, ну, це якісь такі банальності, що там є проблеми там, з кризовою ідеєю, там є проблеми з кризовою ідеєю в кіно. Є точно такі ж проблеми кінокритики в тому розумінні, що, скажімо, повертаючись до того ж Оскара, я там дивився трансляцію, от там був один фільм, який претендував на категорію «Кращий зарубіжний фільм року». Він в нашому прокаті називався «Мой парень псих». Вот. Ну, і, як на мене, це поганий фільм просто. Але він чомусь опинився в цій десятці кращих фільмів. Та? Він отримав одного з Оскарів. І я б з задоволенням послухав би лекцію якогось критика, чому він там опинився. Тому що просто так там фільм не може опинитися. Та? І, тобто і критика в сенсі якоїсь аналітики серйозної, вона була б дуже, звичайно, цікава, але я думаю, що
з цим є проблема, як власне з усім. Тому що критики. Тобто критики немає, ви критику не сприймаєте, бо є криза критиків. Є криза всього, є криза світу, там криза. У нас Володимир Войтенко є, там Ігор Грабович, є там ще різні люди, які намагаються аналізувати процес. Я маю на увазі в тому сенсі, що для мене критика, вона важлива як аналітика. Але критики, вони трохи там середні політологам, знаєте. Тобто, але не насторожує те, що вас, наприклад, діагноз ваш розкритикували? Були обговорення. Глухота вже трошки притихла, да? Ніби все було добре. Чим більше говорять і критикують, тим краще, як ви вважаєте? Викликають якісь там суперечки, конфлікти між глядачами, між критиками? Я не знаю. Зараз ядерні відходи там обговорюють в інтернеті, але ядерні відходи я тільки зняв, зробив першу збірку, і він, по-моєму, Володя Тихий показав його Войтенка перший раз, і якось він всім подобався так. І так, власне, продовжує всім подобатись. Але я не знаю, там критика. Ні, якісь були такі критичні, але що значить критичні? Там цей фільм там поганий, тому що він поганий. Хтось не сприйняв, я можу не сприйняти. Вас це абсолютно не хвилює, так? Як це сприймає? Якщо ви там це бачили, я кажу, мене хвилює, якщо. Я ж знаю за собою там всі гріхи, я за собою знаю сам, серйозні в фільмах якісь є. І якщо хтось їх побачив, я розумію, що я зараз можу спровокувати там когось, значить, шукати їх. Але я ж знаю, що не вдалося насправді. Там хтось може з групи знати, що ми не змогли зняти, що зняли гірше, який там кадр не вийшов там з тих чи інших причин, тому що це складний процес. Якщо на цьому підловили, це дошкульно і образливо. Дуже, тому що ти за собою знаєш. Але, можливо, це стане родзинкою потім, якщо. В усякому разі, поки таких випадків не було. А коли хтось просто там пише, якось самовиражається, і там, коли це не вступає з тобою в резонанс, то власне воно тобі ніяк. Потім режисер, знаєте, це ж така дуже, дуже, дуже дивна професія, тому що треба складно все, довго складається, люди у свободних професій, дуже залежні від грошей, від того, від всього. І тут треба зачитати тонку душу художника з абсолютно на сирожій кожі. Якщо це вдається, то тоді все добре, тоді з критикою якось доволі складно. Коли будете «Плем'я» знімати фільм? Я сподіваюся, що ми почнемо, якщо все буде добре, якщо там держава України не роздумує видавати гроші на кіно, скажімо, чи ще що-небудь там. «Плем'я» почне зніматися, можливо, з літа, з кінця літа якісь інтер'єри ми попробуємо. Насправді зараз йде робота, нас там підтримав фонд Ріната Ахметова, і йде робота над кастингом, над пошуком локації, над такими вже якимись, абсолютно вже такими речами вузько-спеціальними. І ми сподіваємося, що з літа, десь восінь ми почнемо знімати, зупинимось, потім ми дознімаємо вже зиму. І, напевно, там в наступному році фільм буде готовий. Але зараз ви вже визначилися з цілісністю, яким буде цей фільм взагалі, стрічка? Чи все-таки зараз це такий напрямок іще пошуку? Ні, я давно вже визначився, тобто все концептуально було, а далі ж все так, власне, як відбувається в кіно. Тобто існує модель, потім ми приїдемо на існують вже розкадровки, там намальовані під об'єкти. Тобто, насправді. Є така дуже кумедна історія. Я насправді дуже-дуже ретельно готуюсь до фільмів. Так може скластися враження, що це не так, але насправді оця там якась простота, яка є, вона дуже ретельна насправді. Я не знаю, хто ж так готується до зйомок. Як ви готуєтесь? Ми багато разів виїжджаємо на об'єкт, ми робимо фоторозкадровку, ми знімаємо з статистом, ми робимо там в кожному разі там репетицію для камери. Тобто, коли я приходжу, власне, вже на зйомку ми. Власне, тільки працюємо з акторами, але зараз я думаю, що ми спробуємо, оскільки у нас не професійні актори всі, я думаю, що ми спробуємо зробити репетиційний період ще до зйомок,
щоб менше часу це все забирало. І там вже якось це просто будемо зводити в одне і просто знімати. Слава Богу, що є. Я відмовився від 35-мм плівки, хоча я мав змогу зняти на плівку цей фільм, якби хотів. Власне, я би хотів знімати. А чому відмовилися? Проблема полягає. Ну, взагалі, світ відмовився ж вперше. Ну, ви знаєте, що практично. Ну, добре, але ж ви хотіли. Практично немає. Та я хотів би. Я сподіваюся, що може я зніму після цього фільм на 70 мм, знаєте, на широку таку плівку, і 2x35. В мене є цей проєкт, і він зараз розробляється, там люди розмовляють, можливо, він буде наступним, якщо плем'я буде вдалим. Відмовився, тому що цифрова камера дає можливість не економити плівку, це значить, що ми приїдемо, почнемо відразу нескінченно знімати, там терабайтами, і звідти щось, ну, якось виймати. Ну, поки до періоду зйомок, я вам бажаю отримати нагороду, премію «Людини року». Ну, взагалі, вам творчих успіхів. Дякую вам, що прийшли. Дякую. Нагадаю, вам. Гостем студії був кінорежисер Мирослав Слабошпицький. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.